На два транші. За перший транш за 300 тисяч ми купили ендовідеообладнання для проведення оперативних втручань на органах ЛОР, на ЛОР-органах. А також другий транш був, це 400 тисяч гривень, ми купили наркозну дихальну апаратуру. Застосовуючи систему ProZorro, зекономили близько 80 тисяч, на які мер нам їх повернув назад. І ми на них купили інструментарій для проведення цих операцій. А наркозно-дихальна апаратура, чим вона краща від ін'єкцій наркозних? Ну, чим вона краща? Ну, перше, це управляємість наркозу. Це що означає? Це означає те, що під час наркозу лікарю-анестезіологу зручніше управляти вітальними функціями людини, яка знаходиться в наркозі. Крім того, ускладнення від внутрішньовенного наркозу набагато серйозніше, ніж використовуючи апарат штучної вентиляції легень.